выходите замуж. Замуж — это хорошо. Ну, это я не вам, это я вашей спутнице. I'm nothing special. In fact, I'm a bit of a bore. Якщо темного і буденного осіннього вечора ви побачите зграйку дівчат, переважно у білому, не поспішайте з висновками. І з вами все гаразд, і в них усі клепки на місці. Це не привиди покинутих наречених, які вийшли на стежину помсти підступним чоловікам. Це не вечірка в стилі Тіма Бартона і навіть не клуб наречених втікачок. Це просто веселі та нежадібні дівчата, яким не шкода часу і фантазії, щоби виплеснути свій гарний настрій на похмурі осінні вулиці. В них достатньо сміливості бути не такими, як усі, бо в традиційне вбрання наречених вони вклали своє особисте бачення. Або й взагалі нічого особливого не вкладали. Якщо не вважати за особливе, невичерпний позитив, трохи пустотливу юність і вітерець у голові, в яку з них – біляву, чорняву чи руденьку – прийшла ідея прогулянки у весільному вбранні, не так уже й важливо. Головне, вони зрозуміли – весілля – то від слова «весело». Рассказывают нам очень много о том, что меланхолия, там, депрессия у кого-то. Вот в такую дождливую, там, какую-то пасмурную погоду очень весело нарядиться в белое, красивое, пышное платье, выйти и просто дарить людям улыбки. Для того, чтобы надеть платье, не обязательно выходить замуж, там, за первого попавшегося. Вот, можно просто надеть и радовать людей. Вот мы сегодня очень сильно радовали. Нам сигналили машины, все думают, что мы действительно вышли замуж. Вот, нас сегодня спрашивали, у вас 3 свадьбы? Мы говорим, да, где женихи? Но они тоже отдельно гуляют, просто, ну, нам так веселее. Навіжені наречені – не акція, не протест і не демонстрація. Легка імпровізація. Як відомо, найкраща імпровізація – добра домашня заготовка. Та готувалися, кажуть, недовго. Навіть бутіки модні не штурмували. По сусідкам поскребли і результатом задоволені. Дівчатки, в секонд-хенді є свадебне плаття і фата. И все, что угодно можно найти за очень-очень маленькие деньги. И когда я мерила платье в секонд-хенде, мне женщина сказала, что это платье просто прекрасно подчеркивает все мои достоинства и что я должна просто выйти в нем замуж. Щоб дарувати задоволення, треба його вдосталь мати. Аналіз на кількість гормонів радості цим красуням здавати не треба. І так ясно, що зашкалює. Те, що справжнім нареченим – довгі проводи, зайві сльози, натягнуті нерви та безсонні ночі, нашим трохи навіженим – сама радість. Для того, зокрема, і репетирували, щоб зрозуміти, наскільки це виснажливо – бути нареченою. Можно просто зайти и расписаться, дело же не... Я не очень приверженец ритуалов. На самом деле это все очень просто. Мы собрались минут за 20. Мы накрасились, оделись, причем помогли друг другу, прицепили бант, все одели, накрасились, сделали прическу и все. Ну, на самом деле это абсолютно несложно. Я офисная невеста. У меня имидж такой, что вот я на 15 минут выбежала выйти замуж и обратно бегу на работу. Ну... Естественно, на работе сделали мне какую-то прическу, какую-то мне фату прицепили, я выбежала и забежала обратно. То есть я работаю с утра до ночи, ну, у меня вдруг нашелся какой-то жених и решил взять меня в жены. Вот я выбежала, вышла за него замуж и вернулась обратно на работу. Меня зовут невеста Ёлочка, потому что у меня, значит, фата вот так вот идет треугольничком, у меня причесочка треугольничком и у меня платьице треугольничком-колокольчиком. Я соединила много праздников в один. І сапоги теж у мене треугольничком. Кілька годин життя в образі нареченої і купа різних, іноді несподіваних висновків. По крайній мірі, я зрозуміла, що дійсно можна отак от просто взяти свадебне плаття в секонд-хенді і все одно виглядати красиво, тому що не
одежда красит человека, а человек одежду. Все почему-то к невестам такое внимание, как к беременным, каким-то пожилым людям. Все думают, что у нас больным. Какой-то особый... Нет, не к больным. У нас какой-то особый статус сразу появился. Хочу понять. Некоторые думают, что ну, у нас просто свадьба в один день была. Некоторые думают, что вот там... Просто девушки вышли посидеть, посплетничать, поговорить. Репетиция очень полезна. И я бы выбрала другое время года. Потеплее. Ну і жениха, звісно, не вистачає. Та головне, кажуть дівчата, що до власного весілля вони поставляться неординарно. А ми просто певні, що романтична знайде собі романтика. З офісного планктону вирине той, хто помітить трудоголичку, а ялинку оточить турботою міцний і могутній, ну хоча б ясень. І нічого, що сучасні чоловіки надто недовірливі. Може, воно й добре, що на повністю готових, як зараз кажуть, спакованих наречених, ніхто з вільних стрільців так і не клюнув. Значить, іще не вмерли традиції залицяння, ще когось запрошують у кіно на останній сеанс і проводжають одне одного до третіх півнів. Тільки не ображайте, будь ласка, наших несправжніх наречених. Вони дійсно білі та пухнасті і навіть годуються з руки цукерками «Мрія». А мрія в них одна – бути щасливими. Together, pardon me for rhymes like ever together. I didn't mean it.